Всім доброго дня. Йдемо на прогулянку. Йдемо на прогулянку з ончаками. Подивимося, вже сучка відгуляла. Джон пішов вперед. І вже будемо бачити, що щось нам покажуть сьогодні чи ні. Вже ніяк ми не могли з ними вирватися. Вже думаю, нарешті щось подивимося. Так що зручно сідайтеся. Щось буде, похолоділо, буду вам показувати. Так що гарно вам перегляду. Ще з нами на прогулянці сьогодні європейська лаєчка. Бодя, тобі окремий привіт. Ельзу зараз попробуємо. Що вона собою представляє? Виходів в неї небагато, але бігає, шукає. Будемо бачити, щось вони нам піднімлять сьогодні. Щось Ельзочка принюхується. У нас посеред поля є такий гайок невеликий, йдемо пройдемося попри нього. Може якийсь зайчик буде тут. Пили водички трохи і йдемо далі. Ходимо, глядачі, як по парку. Нічого немає, взагалі собаки шукають, непогано. Взагалі нічого немає, дивно. Дивно, що полювання стільки часу немає і нічого ми не бачимо взагалі. Йдемо далі, подивимося. Ельзочка пробігла. Джон в пошуку. Ельза, передавай привіт своєму власнику. Каже, їдь додому вже, забирай мене. А може то не хоче робити, бо вона то нема газди. Забирай шерсти, вінти будуть. Що Джон зачув. Що Джон прихвачує. Ні, собаки шукають, непогано. Жарти жартами, але нічого немає в лісі взагалі. Ну, дивно, що нічого. Такий перелісочок у нас тут є невеличкий, він правда, але... Хоч би який зайчик мав бути, лис. Лис точно мав бути. Ми ще висновок не робимо. Ми пройдемося до кінця і тоді вже побачимо. Та-та. Почався гін. Поки що тільки гавкає Джон. Відловив Джона. Собака на азарті. Гарно поганяв, молодець. Так що роботу показав. Може не таку ще професійну. Але голосу дав. Гарний голос. Так що треба буде працювати. Будемо працювати, буде працювати собака. Йдемо, виходимо
вертатися на поле. Така, друзі, була сьогодні прогулянка. Підняли, побачили результат, собачка поганяла. І вже от після прогулянки можна гарно і поїсти. Така от, собаки закриті, вже їдять. Так що всім до нових зустрічей, всіх наступаючим новим роком. Все, що знаю, підписуйтеся, будьте здорові.